Відбуваються консультації між урядовою стороною, народними депутатами, фракціями, групами, за участю голови комітету, тобто я приймаю участь в цих перемовинах. Вони практично завершені, вже є домовленості по врахуванню деяких дуже важливих поправок. Даний законопроект, він вже буде законом, який об'єднає пропозиції президента України, і уряду, і комітету, і народних депутатів. Народний фронт завжди присутній в залі. У нас 100% явка, і зараз ми готові до роботи і готові до голосування і на підтримку судової реформи, і на підтримку пенсійної реформи. Завдяки цьому законопроекту, який, я думаю, що сьогодні буде законом, підвищить пенсії майже 10 мільйонам наших пенсіонерів з 11,7 тисяч мільйонів людей, які сьогодні є пенсіонерами. Це буде і осучаснення пенсій за новими правилами, це буде і повністю виплата пенсій нашим жінкам, які виходили до строково на пенсію в 55 років, коли вже за пенсійною реформою, ви пам'ятаєте, яка була прийнята в 2011 році, вони не мали такого права. Це буде і 1 мільйон наших громадян, які отримують пенсію, досі 949 гривень, тому що у них був неповний стаж, і їм буде теж мінімальний прожитковий рівень для непрацездатної особи. Ми будемо вносити зміни до державного бюджету і наближати прожитковий рівень для непрацездатних осіб з 1 грудня до 1 жовтня. І тому, хто говорить, якщо нібито уряд може прийняти без Верховної Ради осучаснити пенсії, ні, це не так. Вони можуть, дійсно, але це буде не те підвищення, яке чекають наші люди. Тому треба внести зміни до державного бюджету, наближити ці розміри нової прожиткового мінімуму, щоб перерахувати пенсії нашим пенсіонерам, і що дійсно 10 мільйонів наших громадян отримують таке підвищення.